Гарної доби, шановне панство, ми продовжуємо проходити тест 5 Skyrim. Значить, з нами Ейла мисливиця. Ось. Така непогана рижуля. А ми воїн. Вона мисливиця, ми воїн, вона з луком тямить і з мечем щитом. Але у легких обладунках, як я розумію. Потім, як знайду якісь обладунки для неї, то обов'язково подивлюся, що вона зніме, якщо натягне на себе. Ось. Якби вона ще казала нам, ти нічого не знаєш, то взагалі був би чудовий косплей на Джона Сноу. Отже, ми пройшли лінію товариства, оці вовчачі забавки. І треба повертатися до якихось сюжетних, можливо, розгалужень. Треба порозмовляти з Ярлом Вайтрану, роздобути кров Фалмера, високого ельфа. Ну, до цього ще дійдемо. Тут нічого такого занадто цікавого поки нема. Знайти Бриньєльфа, злодійська спілка, охоронці світанку. Ну, тобто, йдемо далі по сюжету, далі після сюжету повертаємося, чи не повертаємося, а розпочинаємо DLC. Якось так, такий був вступ. Знову ніч, хто б сумнівався, так, Ейла? Треба ще зрозуміти, як тут оженитися можна. Ось. І, мабуть, взяти там когось з дівчаток собі у дружини законні. Там, здається, якийсь баф за це дається. Ніколи цим не займався, ніколи не бачив ту механіку, і також то цікаво дослідити. Ось що. А якщо там, типу, вона ще буде з нами бігати, можливо, можна на Елі буде спробувати цей момент, то взагалі буде шикардосно. Дракономажа. Є така, банок нема, інгредієнтів нема, але є воля до перемоги, є драконячі обладунки, ми будемо якось себе лікувати магією, але розпочнемо таке проходження далі сюжету, бо мені просто ліньки йти і купляти все. І так, грошей не так багато. Хай боги бережуть, каже. Мені потрібна твоя допомога, я хочу спіймати дракона у твоєму палаці. Ну так, ти все правильно чув. Ти ж розумієш, що моє прохання свідчить про важливість справи. Не спрацювало переконання. Мені потрібно... Давай. Ти диви, а у нього і репліки іноді змінюються. Прикольно. Це єдиний спосіб зупинити напади драконів. Та цю будівлю збудували для того, щоб піймати дракона. Загроза більше, ніж ти думаєш. Альдуїн повернувся. Якщо здамось, надії взагалі не буде. Я драконородний, зупинити його моя доля. Може і так, але я планую битись. А ти? О, ти диви, тут можна... так просто нейтрально йому сказати, можна якось похизуватися, що ти драконородний, а можна підбадьорити, типу, толкнути якусь річ. Давай. Spoken like a true Nord. I'll stand beside you, Dragonborn. Now what's this nonsense about trapping a dragon in my palace? Це єдиний спосіб знайти Альдуїна, поки ще не пізно. I want to help you, Dragonborn. And I will. But I need your help first. Блін, у мене вони так тихо говорять. Do you think they will sit idle while the dragon is slaughtering my men and burning my city? No. I can't risk weakening the city while we are under the threat of enemy attack. I'm sorry. А якщо тобі не треба буде перейматись ворожим нападом? Then I would be glad to help you with your mad dragon trapping scheme, but getting both sides to agree to a truce will be difficult at this point. The bitterness has gone too deep. Maybe. What of the Greybeards? They are respected by all Nords.
High Hrothgar is neutral territory. If the Greybeards were willing to host a peace council, then maybe Ulfric and Tullius would have to listen. Прикольно. Я ніколи не виходив на таку нейтральну розв'язку з Ульфриком та цим Тулієм. Я беру це на себе, порозмовляю з Арнейгіром про влаштування мирної наради. Aye, Dragonborn. Maybe you can stop the dragons and this war into the bargain. Так, цікаво. Now, if you don't mind, I've got a city to keep. Давай. Цікаво, чи цей. Що буде за кінцівка цієї гри вважатися каноном у наступній грі? Вона ж наче розробляється, був навіть тизер один. Ось. Мабуть, ось ця розв'язка з громадянською війною буде канонічною, бо вона така найкраща, в принципі. Так, значить, високий Гродгар. Ну, якщо дійсно їх можна помирити між собою, я не знаю, що нас очікує, тобто тут вже тотальна імпровізація пішла. Високий Гродгар. Що ти там? О, мені так подобається, що вона поряд. А десь шит загубила, у тебе ж був. Шкода, що вона нічого не коментує. Хочу, щоб коментувала. Підйом! Годі спати. Alduin? Алдуін? We heard the Dragonren shout from here. You defeated him? Так, але він утік. Я маю знайти його порталу Савенгард. I feared as much. I thought it was him we saw flying east after your battle. Мені потрібна ваша допомога, я хочу спіймати дракона. We are not warriors. What is overlooked in the Dragonborn is not permitted to any other followers of the way of the voice. Поновлення дракона я беру на себе. Допоможи припинити війну. Ха-ха-ха, така заявочка. Спав ти такий, і тут тобі прийшли домовлятися про припинення війни. Ярл Балгрув не буде допомагати мені, поки точиться війна. I see. The dragon will lead you to Alduin, but without the Jarl's help. Обидві сторони поважають сивобородих, вони дослухаються. Paarthurnax has made the decision to help you. This is the road we have to walk. Even the Greybeards must bend to the winds of change, it seems. So be it. Tell Ulfric and General Tullius that the Greybeards wish to speak to them. We will see if they still remember us. Sky? Ой, капець. Пісні. О, зілля поновлення є. Трошки інгредієнтів візьму. А на що вони їм тут? Вони їм іначе не користуються. Життя в рилі Септима. Солі порожнечі. Прикольно. Ну, це читає. Не темно тобі тут читати. Де взагалі у них свічки якісь, ліхтарики? Ну, от там от трошки свічок є. Біля ліжок там. Ну, щось таке. Ліжки взагалі кам'яні. Як так можна жити? Ці аскети це просто щось чимось. Так, нам треба йти, значить, до Солітюда. У Солітюді є Тулій, здається. Пішли. Спочатку туди, бо він перший на мапі потрапився, а потім уже до Ульфрика. Тобто сьогодні у нас така дипломатична серія, я так розумію. Шкода, я плекав надію на якийсь екшон. Хотів випробувати обладунки, усе це. Типу, і випробувати Ейлу. Добрий день. Бажаю здоров'я. Прикольно, що вони реагують на якісь досягнення наші у грі. Що ми там щось подолали, або стали на чиюсь сторону, і вони так коментують. Добрий день, генерал Тулі. Волоцюг? Ти хоч знаєш, хто я є? Ми зустрічались раніше. Have we? Oh, of course. You were at Helgen.
Ну, One of пізнав the мене. prisoners, if I recall correctly. Годвар, який утік, завдяки мені сказав, що поручиться за мене. Мене звільнили. У мене був вибір податись куди завгодно. Я тут, щоб воювати за імперію. Ні, я не хотів воювати за імперію, я хочу перемирити їх. Hadvar's alive. I hope that's true. He's a damn good soldier. But he hasn't reported in yet, so he can't exactly confirm your story. In the meantime, why don't you have a chat with Legate Ricka? Та я тут по іншому питанню геть прийшов. Resourceful like you. Not many survived Helgen. Besides, I'm sure your being imprisoned was all a terrible misunderstanding. О, а тепер він одмазується, бо я прийшов таки у драконічих обладунках. He'd be insane to try. He doesn't have the men. That's not what my scouts report, sir. Every day more join his cause. Riften, Dawnstar, and Winterhold support him. It's not a cause. It's a rebellion. Call it whatever you like, General. The man's going to try to take Whiterun. Jarl Balgruuf. Balgruuf refuses the Legion's right to garrison troops in his city. On the other hand, he also refuses to acknowledge Ulfric's claim. Well, if he wants to stand outside the protection of the Empire, fine. Let Ulfric pillage his city. General. You people and your damn Jarls. Sir? You Красотка, can't красотка. force a Nord to accept help he hasn't asked for. If Ulfric's making a move for Whiterun, then we need to be there to stop him. Draft another letter with the usual platitudes, but this time share some of your intelligence regarding Ulfric's plans. Embellish if you have to. We'll let it seem like it's his idea. Yes, sir. You Nords and your bloody sense of honor. Sir. Так, чуєш? Я маю повідомлення від сивобородих. Сиробороди. Ха-ха, сиробороді. Hermits want with me. Вони скликають мирну нараду у високому Гродгарі. Why? There's nothing to discuss as long as that traitor Ulfric is in arms against his rightful emperor. Нам потрібно перемир'я до усунення драконячої загрози. They are getting to be a problem. But I wasn't sent to Skyrim to fight dragons. My job is to quell this rebellion, and I intend to do just that. Dragons or no dragons. Чувак, ти саме тепер дракони є більшим клопотом, аніж буреплащі. Це найслушніша мить, щоб вести перемовини з позиції сили. Імперія не може дозволити собі зневагу до сивобородих. You may have a point. I'm always surprised by how seriously the Nords take these things. Отже, ти прийдеш на мирну нараду? Yes, fine. Ну, це було I'll come легко to this відносно. Greybeard Council. Більше слухали їх перемовини. Так, тепер Ульфріх. Мабуть, Елі буде так цікаво побігати, типу, побачити, що тут і як. Ще цікаво, чи буде вона перетворюватися у бою на вовкулаку і бити їх. Ми ж її не розчаклували. Було б кльово, якби вовкулака тут мені допомагав. Накладання закляттям. Ага. Порядити сховати. Окей. Так. Пішли. Значить, там туди. Диви, яка фортеця укріплена. Типу, є міст такий. І він за стінами досить високими. Тобто, якщо хтось буде нападати і йти цим мостом, то будуть стояти люди там з казанами на стінах або з луками, з стрілами і просто нищити усе, що йде. Кльово. Які ворота великі. Вінгель. Давно вимерлі Двемерл створили багато приладів і автоматонів. Зрозуміло. Що тут за расизм коїться? Чуєш? А якщо я зараз дістану меч? А ну, пішли геть. А можна так зробити, типу, щоб перервати їх, мені цікаво. 40 золотих штрафу мені дали. О, так вона їх вбиває, диви. А що ви цей? Хлопці, я... Все. Мир! Мир, кажу. Піс.
committed crimes against Skyrim and her people. What say you in your defense? Я захищав у цих... Твоя взяла, я сплачу стягнення. Smart man. О, ми одразу до замку перемістилися. Привіт. Spare a coin for an old woman, my lord. На тобі. Oh, thank you. Divines bless your kind heart. Коротше, я расизм присікав, а вони почали мене бити. Бачите, яке нетолерантне тут община така. Хто так хрипить He's a тут? true Nord. He'll come around. The Stormcloaks are finding victory across the land. We've intercepted couriers from Solitude. The Empire's putting a great deal of pressure on the White Run. And what would you have me do? If he's Хто так not with здихнув us, зараз? he's against Ти? us. I'm not much of a strategist. He knows Lord that. Ulfric They listens all to my know counsel that. all Так, the мені не цікаво ваші бесіди. Come to join the war. Speak with Galmar. He handles the new recruits. Ні, я тут з іншого. З іншої причини. Ти диви, дійсно є така репліка. If you change your mind, speak with Galmar. What does bring you to me? Я маю повідомлення від сивобородих. It's about time they turned their gaze from the heavens back to our bleeding homeland. What do they want? Вони хочуть домовитися про перемир'я до усунення драконячої загрози. I have the greatest respect for the Greybeards, of course. And the dragon attacks are a growing plague. But the political situation is still delicate. Not all the Jarls are fully committed to supporting me as High King. I can't afford to appear weak. I can't agree to this unless Tullius himself will be there. Греці з політикою. Він повернувся. Ти можна на нього накричати. Генерал Тулій уже погодився бути присутним. Good. We still hold half of Skyrim despite everything the Empire could throw at us. I doubt the Empire has the stomach for much more bloodletting. Отже, ти прийдеш до мирну нараду? Yes, I'll give Tullius one more chance to quit Skyrim with his tail between his legs. Так, ну а тут мені вже дійсно цікаво стає, що там буде. The Stormcloaks are finding You victory think across I the need to land. send Bolgraf a stronger message? Так, я цього ніколи ще не бачив. І йдемо до... Я навіть не знав, що є такий варіант розвитку подій. Типу, мені заспойлерили це у першій серії, типу, у коментарях, але я сам не бачив. Тож цікаво. Ну що, то ми тут будемо балакати? А де стіл, я не знаю, продукти якісь, вино, голідівки? Хлопці, ну що таке? Аркер. So, you've done it. The men of violence are gathered here, in these halls whose very stones are dedicated to peace. I should not have agreed to host this council. The Greybeards have no business involving Ой, та us. ви заколебали не вплутуватися. Боже, що ви Євросоюз чи що? Чи НАТО якесь? Так, не хвилюйся, я переконаю їх укласти мир. Peace? I doubt it. They may put their weapons down for a moment, but only to gather strength for the next bloodletting. They are not yet tired of war. Far from it. You know the ancient Nord word for war? Season unending. And so it has proved. But regrets are pointless. Here we are. Take your seat at the council table, and let us see what wisdom we can find among these warriors of Skyrim. Так. Десь там показують, сюди треба. А як іти? Ага, так іти. А я у цьому крилі не був ніколи. О, ти диви, дійсно є стіл. So, Фіга. Arngeir, is it? О, і Талморсі тут, ти диви. Треба її буде вбити і взяти кров. О, якісь ярли. Це ярли на стороні Тулія. А на стороні Ульфрика щось нікого нема. Ну давайте присядемо, подивимося. Послухаємо. Ну. О, кухолі. Уі. А ви так вмієте? Уі.
Take your... Now that everyone is here, please take your seats so we can begin. А він не відпускає її. Я тисі. I hope Відпусти. that we have all come No. here in the spirit You of... insult us by bringing her to this negotiation? You're Chief Talos Hunter? That didn't take long. Here, here. О, тут і клинки. I have every right to be at this negotiation. I need to ensure that nothing is agreed to here that violates the terms of the White Gold Concordat. She's part of the Imperial delegation. You can't dictate who I bring to this council. Please, if we have to negotiate the terms of the negotiation, we will never get anywhere. Perhaps this would be a good time to get the Dragonborn's input on this matter. By Izmir's beard. The nerve of those Imperial bastards, eh? To think that I would sit down at the same table with that Thalmor bitch. Either she Ну, ти walks диви, or I. він прям матюкається тут. Твоя правда, Далмарцям тут на місці. Що в цьому поганого, крім того, Тулі не хоче, щоб вона була тут. Maybe so, but bringing her here is a deliberate provocation. Tullius needs to know I won't be pushed around. Погоджуюсь, це задасть тон перемовинам. Хай Елевейн піде. Хай буде так, як хоче Тулі, він поступиться згодом. І що мені? Я проти Талмору виступаю. Типу, вони нахабні покидьки усі. Але. Ну, давайте таку опцію. Можливо, вони потім нападуть на нас за це і буде трошки екшону. Well said. Very well, Ulfric. Enjoy your petty victory. The Thalmor will treat with whatever government rules Skyrim. We would not think of interfering in your civil... Ой, що ж ви тоді тут робите? Skyrim will never bow to the Thalmor. Unlike your Imperial friends here. You're lucky I respect the Greybeard's council, Galmar. Legate, we represent the Emperor here. Sorry, sir. It won't happen again. Now that that's settled, may we proceed? I have something to say first. Here we go. The only reason I agreed to attend this council was to deal with the dragon menace. There's nothing else to talk about. Unless the Empire is finally ready to renounce its unjust claim to rule over the free people of Skyrim. I knew he wouldn't be able to We're here resist. To arrange a temporary truce to allow the Dragonborn here to deal with the dragons, nothing more. I consider even talking to the Empire a generous gesture. Are you done? Did you just come here to make speeches, or can we get down to business? Yes, let's get this over with. Are we ready to proceed? Jarl Ulfric, General Tullius, this council is unprecedented. We are gathered here at the Dragonborn's request. I ask that you all respect the spirit of High Hrothgar, and do your best to begin the process of achieving a lasting peace in Skyrim. Who would like to open the negotiations? Yes, let's get down to it. We want control of Markarth. That's our price for agreeing to a truce. So that's why you're here, Ulfric? You dare to insult the Greybeards by using this council to advance your own position? Jarl Elisif, General, this is outrageous. You can't be taking this demand seriously. I thought we were here to discuss a truce. Elisif, I said I'd handle it. Ulfric, you can't seriously expect us to give up Markarth at the negotiating table. You hoped to gain in council what you've been unable to take in battle, is that it? I'm sure Jarl Ulfric does not expect something for nothing. Yes, that'd be entirely out of character. I want in return. Wait, General, you don't intend to just hand over Markarth to that traitor? This is how the Empire repays us for our loyalty? Enough. First, let's be clear. This council wasn't my idea. I think it's a waste of time. You are a traitor to the Empire, and deserve a traitor's death. But I at least will negotiate in good faith. Since we're all here at your request, I'd like to hear what you think Markarth is worth.
Можливо, Рифтен. Достан. А, в смис? Що це за приколи? А не можна їм сказати, щоб не лізли до міст і не отак їм не розмахувалися? Можливо, Рифтен? Давай Данстар. In exchange for Markarth, the source of most of Skyrim silver. Ага. Hardly. Ні, я казав до Riften seems like a Данстар. better choice to me. Well fortified, easily resupplied from across Lake Honric, plus all the mead we can drink. Ага. Данстар має свої переваги, переконування. Твоя правда, Рифтен справедлива заміна для Маркарта. Тобто, їм, буреплащам дають Маркарт, а імперцям Рифтен. Так? Але Ярл Рифтену, він же наче був проти розміщення будь-яких військ у його гарнізонах. Може таки Данстар? Данстар це порт. Там хоч і невеличке селище, але там багато риби, там є хоркери, їх м'ясо, є шахти, і там копалини, так. Цікаво. Із цієї точки зору, типу, Данстар непогана заміна Маркарту, так? Тобто там можна розміщувати свої війська, можна підвозити їм продовольчі. Ой. Блін, я не відповів і закінчився тайм. Так і що? Оу! Щось зламалося? Тільки не кажіть, що мені знову це все слухати. Чарка. Дай мені сил. Так що ви на мене дивитесь? Я не можу ні з ким взаємодіяти, мабуть, тому що я тримаю чарку в руках. Ой, зараз я зроблю таймскіп. Так, десь ми тут і закінчили. Маркарт, можливо, і Рифтен. Це, типу, основна торгова артерія, так? Це центральне місто Скайриму. Давай Рифтен. О, і тим паче це зв'язок з Кироділом. Угу. А він його здав. Так просто. You disappoint me, Dragonborn. I accepted your invitation on trust in your good name. But it seems you intend to favor Ulfric. Що? Звідки такі висновки? See now that this is not a negotiation at all. Я щось не так сказав? I know you, Ulfric. If I hand over Markarth, you'll be ready with a new demand. You'll never defeat the Empire, and you know it. But you're willing to sacrifice thousands for your own selfish ambition. Soon enough, I'll have you back under the headsman's axe, and this time there won't be any dragon to save you. As always, the Empire's fine words are worth nothing. Stop! Are you so blind to our danger that you can't see past your petty disagreements? Нарешті, хоч один тут з мізками. Arguing about nothing, while the fate of the land hangs in the balance. Is he with you, Delphine? If so, I advise you to tell him to watch his tongue. He is with me. And I advise you both to listen to what he has to say before you do anything rash. Don't you understand the danger? Don't you understand what the return of the dragons means? Alduin has returned, the World Eater. Even now he devours the souls of your fallen comrades. He grows more powerful with every soldier slain in your pointless war. Can you not put aside your hatred for even one moment in the face of this mortal danger? Що ти на мене дивишся? But this dragon situation has gotten out of hand. If this truce will help the Dragonborn here put an end to that menace, we both gain. Remember that, Ulfric. Now, back to the matter at hand. You know as well as I do that we can't hand over Markarth on these terms. You see what talking to them gets us? Я щось нічого не зрозумів. Out with it then. We want compensation for the massacre at Karthwasten. You slaughtered the very people you claim to be fighting for. True sons of Skyrim would never do such things. Damned Imperial lies.
My men would never stoop to such methods, even in retaliation for your butchery at... All the blood spilled in this war is on your head. So, Dragonborn, what do you say? Ульфрик має відшкодувати збитки за Карцваген. Ви також не безгрішні. Ну, типу, він каже, що ми і так симпатизуємо Ульфрику, я не знаю, з чого він такі висновки зробив, тож зробимо нейтральну позицію, типу, вирівняємо рахунок. Well said. For once you'll actually pay for your crimes. Тим паче у нього буде маркер з їхними копалинами, тож грошей там вистачить. It seems we may have an agreement. Jarl Ulfric, General Tullius, these are the terms currently on the table. Markarth will be handed over to Ulfric's forces, Jarl Igmund will step down, and Thangvor Silverblood will become the Jarl of Markarth. The Stormcloaks will withdraw from the rift, allowing Imperial troops unhindered access. Jarl Leila Lawgiver will step down, and Maven Blackbriar will become the Jarl of Riften. The Stormcloaks will pay appropriate compensation for the massacre at Carthwayston. Все? You both Порішали? agree to this? The sons of Skyrim will live up to their agreements, as long as the Imperials hold to theirs. What about you, Elisif? Are these terms to your liking? Speak up! I'm sure General Tullius is waiting to do your bidding. I have nothing to say to that murderer. General, you've proven yourself a good friend to Skyrim. I continue to trust that you will do your utmost to safeguard our interests. Thank you, Jarl Elisif. I appreciate your loyalty. The Empire can live with these terms, yes, for a temporary truce, until the dragon menace is dealt with. After that, Ulfric, there will be a reckoning. Count on it. Так що, їх помирити остаточно не можна, так? Вони далі будуть воювати. Вивчити крик для виклику Ода Вінга. Йоу, Весберн. I'm afraid that's A serious one. I've discovered who the Greybeard's leader really is. Ти дізнався, що? Виявилось, що він дракон. Проте він допоміг мені. All well and good. But did you know that he was Alduin's chief lieutenant in ancient times? Responsible for terrible atrocities. It's true that his crimes are long in the past, but justice does not count the passage of years. The Blades have been hunting him for centuries, but he was protected by the Greybeards and then the Emperors. Justice demands that he die for his crimes. Until he is dead, I'm afraid my oath as a Blade prevents me from offering you aid and comfort. Ти заколібав. Як нам заманити драконів у дракономежу? Убити Портурнакса. I anticipated the problem. While you were arranging this meeting, I was busy in the library of Skyhaven Temple, an unguessed trove of lost lore. But the important thing is that the Blades recorded many of the names of dragons they slew. Cross-referencing this with Delphine's map of dragon burial sites, I believe I've identified one of the dragons that Alduin has raised up. І як це нам допоможе? Don't you see? The names of dragons are always 3 words of power, shouts. By calling the dragon with the voice, he will hear you wherever he might be. Навіщо йому прилітати на гук? He's not compelled to, but dragons are prideful by nature and loath to refuse a challenge. Your voice in particular is likely to intrigue this dragon after your victory over Alduin. I think it's very likely that he will be unable to resist investigating your call. То яке ім'я в того дракона? Ода Вінг, нам уже сказали в квесті. Like these, worthy gentlemen. But it is written here in this scroll. Oda Ving, winged snow hunter, as I read it. Вивчив. Окей. Так, добре, значить, наразі ми маємо вбити ще Портурнакса, але він наче нам допомагає, тож... ну і він, з одного боку, він нам допомагає, а з іншого він накоїв
у попередні свої роки багато чого поганого, значить, для людей. Значить, ми вб'ємо Партурнакса, але зробимо це лише після того, як подолаємо Альдуїна, щоб він помер у спокої. Бо він на тій горі увесь час, він просто чекав повернення Альдуїна, щоб його зупинити. І це ми доробимо. Ось. А потім уже він піде на спокій. Якось так. Типу, залишити його живим та здоровим я не маю права за те, що він вчинив колись у ті роки, коли тут була велика лажа з драконами попередній раз. Якось так, таке в мене рішення. Значить. Йоу, Ярл! Ану, стоямбус. А, я Рифтен переплутав трошки з Вайтраном, так, здається? Рифтен це там, де оці крадії, гільдія крадіїв, так? Ну, в принципі, це також непогане місце. Тим паче є гільдія крадіїв під боком. Ви готові спіймати дракона в паску? As I promised, my men stand ready. The great chains are oiled. We wait on your word. Пора. Гайда піймаємо дракона. My men know what to do. Make sure you do your part. I'm putting my city in your hands. Плекаю надії, що Ейла зараз не загине. О, вона є досі. Викликати Ода Вінга у дракона межу. Так, значить, чого ми постійно все робимо вночі? Мене так закальобує це все. Давай трошки, нехай буде хоча б день. О, так краще, набагато. Опа. Культист Боетілі? Хто це такий? А що він хоче від мене? А це хто? Ірілет. На мене напав культист Боеті і тут обшукати тіло культиста. Боеті не випробування. І що? Крицева стріла, до речі. Зараз нам з драконом ці стріли будуть потрібні. Ну, дебіл якийсь прийшов. Зараз нам не до цього. Зараз треба спіймати дракона. А значить треба спорядити крики. Де той? Тварина. Цей крик викликає на допомогу диких звірів. Ні, десь там був Ода Вінг той. Виклик дракона, ось він. Ну, вперед. Щось сталося, ні? Він же має зараз прилетіти. Виконано. О, клас. Здолати та спіймати паску Ода Вінга, це мені треба оцим драконоборцем його кликати. О, добрий день. Він когось уніс. Ха-ха, один лук залишився. Оп, полетіло тіло. Це було комедно. Так, мені треба ще стріли, у нього тут їх є. Шит, смолоскип, так. Сиди тут. І він полетів десь. О, присів. Тепер його треба утримувати тут. Щоб він не тікав, значить. Мені потрібно лікуватися. Сюди підходь. Хто там? Ейла? Йой, Ейло! Підходь сюди. Не ламай скрипти, Ейло. Ай-яй-яй. Фіга він мене спалив. Щось ці драконячі обладунки ніфіга проти драконів не захищають.
Прилетай. Де ти є? А, є. Драконоборець треба. Так, походу тут просто треба заманити його у паску і не бити. Окей. А ну заходь сюди. О, Еле молодець. В оцей раз з луком. А чого не перезаряджається, крики? Диви, як довго. А що таке? Що не так? Щось залагало. Я драконоборець не можу використовувати. Я ото гукнув його один раз. І воно не перезаряджається більше. Що за фігня? Що зламалося знову? Воно просто довго перезаряджається чи що? Годинку почекаю. Воно дійсно так довго перезаряджається? І не дає мені використовувати ще? О, це я зберігся просто. Може можна ще? Ні. Почекати не можна. Ну давай сюди йди. Оце лажа, типу, з цим криком. Що не могли тут заскриптувати мені, щоб він швидко перезаряджався? Тоді доведеться його підбити трошки, щоб він впав і не зміг злетіти просто. І не юзати той драконоборець. Якась така фігня. Ну підлітай давай. О. Не в мене. Я тобі двохну зараз. Жесть, це його він. Де він десь присів? Падла. Де та стріла? А він щось її не б'ється. Досить сильний дракон чи що? Капець якийсь просто, що коїться? А ну присядь тут. Він наче і лікується, тобто його... О, перезарядився. Його треба саме драконобоєм. Все, сиди тут. А драконобій швидко перезаряджається. Все добре. Тепер треба ховатися час від часу, бо він буде дмухати. Так, 4, 5, отак. Нікуди ти не полетиш, ти зрозумів? Є? Піймали, диви, працювало. Ейлу трошки побили. Все? Допитати треба його. Ну, яка щелепа прикольна. Ну, звісно, хочу. Саме так, де він переховується? An apt phrase. Alduin Boval. One reason I came to your call was to test your Thuum for myself. Many of us have begun to question Alduin's lordship, whether his Thuum was truly the strongest. Among ourselves, of course, Muni Mae, none were yet ready to openly defy him. Ти скажеш нарешті, де знайти Альдуїна? О, ну так натискай. Once Lord Grossus,
Innumerable pardons, I digress. He has traveled to Sovngarde to regain his strength, devouring the Silesure, the souls of the mortal dead, a privilege he jealously guards. His door to Sovngarde is at Skuldafn, one of his ancient fanes high in the eastern mountains. Mindoran pa ok midoven avarantil. I surely do not need to warn you that all his remaining strength is marshaled there. Zuulost ofan hinlan. Now that I have answered your question, you will allow me to go free? Ти обіцяєш служити мені? Так, але це. Serve you? No. Need id. If and when you defeat Alduin, I will reconsider. Croesus. There is one detail about Skuldafn I neglected to mention. Ну, так кажи. Only this. You have the Thuum of a Dova, but without the wings of one, you will never set foot in Skuldafn. Of course, I could fly you there, but not while imprisoned like this. О, хитрожопий який. Тоді ми зайшли до глухий кут. І ти сподіваєшся, що я тобі повірю? Гаразд, я звільню тебе, якщо пообіцяєш відвести мене до Скулдафну. Onikan Korav Gain Mirad. It is wise to recognize when you only have one choice. And you can trust me. Zuni Tarudis. Alduin has proven himself unworthy to rule. I go my own way now. Free me, and I will carry you to Skuldafn. Ну давай, поїхали. Як тебе звільнити? Де тут? Ага, рушій десь там. Ну, ти молодець. Гарна робота. No one can doubt that you truly are Dragonborn. А, клас. If you don't mind, I've got a city to keep. Sir, you have no idea how long I have waited. Так, ну що, I can't believe that. відкривай. You sure about that? You want to let that dragon loose after all the trouble to catch him in there? Так, треба. Так, жодних сумнівів. Your funeral. Без підготовки, без зілей, без якихось, без їжі. Коротше, лише на своїй власній магії будемо воювати з Альдуїном. Це буде довго, це буде сильно, це буде потно. Давай, юзай. Ти хочеш, щоб я сам? О. Something to tell the grandkids, eh? Was nu? Sie nicht dein Rufe Astral. А де Ейла? А де Ейла? А, усьо, бігає. То стій, куди ти полетів? Saran Uth. I await your command as promised. Are you ready to see the world as only a Dova can? Ну так, давай, полетіли. Так, летимо до Скулдафну. Zukbrit Oth. I warn you, once you've flown the skies of Kaizal, your envy of the Dove will only increase. Досягнути Альдуїнового порталу в Савенгарді. Ага. Amativ. А Ейла зі мною не полетить? Блін, шкода. Або найдурніше. Окей. Отже, ми прилетіли, значить. This is as far as I can take you. Griffboth Akrin. I will look for your return. Or Alduin's. А ти можеш, типу, Ейлу мені сюди довести? Бо я почекаю трошки, але... Хочеться, я ж не просто так її взяв, дівчину з луком, бо
Я знаю, що тут буде багато драконів і багато екшену, але, здається, ми залишилися самі. Знову ж таки, без струнок, без їжі. Просто своїми силами магічними будемо якось лікуватися, захищатися. Але побачимо ми це у наступній серії. Ця серія вийшла дипломатичною такою, більше з діалогами, просто ліричний відступ, щоб ми трошки дізналися частинки лору, частинки того, що коїться тут у провінції. А у наступній серії ми підемо і будемо нищити усе, що нищиться, а що не нищиться, все одно будемо нищити. Ось. Дякую вам за перегляд. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, переходьте за посиланнями в описі, тисняйте на дзвіночок, а якщо ви бажаєте підтримати канал монеткою, в описі є таке посилання. Подяк. Гарного вам настрою, та нехай щастить!